Територіальна громада Черкас незадоволена ситуацією у місті. Мовляв, до їхньої думки, чиновники не дослухаються, а вони – представники від усього населення. Так, переконують члени ради, їхній звіт перед громадою зірвали. І звітувати їм довелося у фоє міської ради. Натомість представники територіальної громади прагнуть згуртувати містян для контролю над місцевими обранцями. Від початку року рада територіальної громади перевірила використання міського бюджету. У результаті правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Сьогодні це не просто так, що десь пропали кошти, а це, можна сказати, залізли в карман самому незахищеному. Він і так не знає, як на сьогоднішній день прожити, от, його ще й обікрали. От, і просто незрозуміло, чому сьогодні чиновник думає про те, що йому це дозволено.